Всем привет, с вами Алексей. Холодно, минус 10, Україна, Харків. Сьогодні українською мовою, тому що це... Спробую. Тому що це відео стосується здебільшого українців, які замовляли італійську ліщину, чи хотіли її замовити. А так як канал в мене міжнародний, то на каналі я здебільшого розмовляю мовою колишнього СНГ. Тому, чому? Тому що вона усім зрозуміла. Так, ну добре, продовжуємо. І так, італійська ліщина. Ну, я подивився, реклама звідусюди. Звідусюди реклама. Посміявся, все добре. Але потім мої замовники, підписники почали запитувати, є чи що це таке. Ну, я їм так трішечки пояснив, що, ну, займаюся ліщиною, ну, фундуком вже років 18, але я ще не бачив сортів, які два рази на рік плодоносять. Ну, це, ну, розумієте мене. Так, ну добре, я, можливо, їх би і не чіпав, але вони ще й виставили фотку з моєго відео. Вирізали фотку, скопіювали, і там, де я в руках тримаю сорт шедевр. Ось, шедевра, ну, не дуже багато, дійсно, можна де купити, тому я сумніваюся, що у якісь людей, які там з такою рекламою вийшли, що в них був оригінал шедевра. Ну, ладно, це таке. Це мене дуже вразило, тому я і роблю це відео. І третє, що недавно подзвонив мій замовник і сказав, що він придбав цю італійську ліщину. Замість італійської ліщини чомусь йому прийшли три сорти. Точно пам'ятаю, барселонський, червонолисний, варшавський червонолисний, по-моєму. І третє, якесь таке названня, щось там, якого я ще й не чув. Ну, не знаю, що це таке, ну, зрозуміло, що це не воно. Тепер є питання, чи є ті сорти, які йому прислали оригіналами. Якщо навіть це оригінали, сорти там барселонські, каталонські, європейські сорти, вони, їх купити зараз не проблема. Де завгодно вони продаються, і ціни на них дуже адекватні. Вони є і в роздріб, там, і в великих хазяйствах, батьків сад, наприклад, так, і в горшечках, і без горшечків. Вони є у блогерів. Досить багато у кого є європейські сорти, і в мене є, був і каталонський там по 100 гривень, двохрічки по 120. І зараз я вам їх буду показувати. І йому ця посилочка вийшла 450, по-моєму, гривень, чи 430, щось не пам'ятаю. Але це не дешево. І саме головне, стовбур і дві волосини. Я переспросив у нього, що значить дві волосини. Він мені розповів, що стовбур і на ньому дві волосини. Так і сказав. Дві волосини. Тобто два маленьких коренця. Отак. Зараз покажу свої двохрічки. Дуже холодно, вже мінус 10 в мене. Я саджанці давно не відправляю. Вони ось навесну там в прикопах є, по грибах. Тому що, ну, я не розумію, як зараз його копати, як його відсилати. От зараз зранку нова пошта буде вести цей саджанець, чи є у них термобудки, ну, я дуже сумніваюся. Тому я раніше все це роблю і все нормально. Так, ось двохрічка Україна 50. Дивіться, ось її розмір, ось мізінець. Це на весну, тут трішечки, буквально трішечки, пару штучок. Саджанця буде на весну небагато. Але ось двохрічечка, сережки. Ну, сережки треба видалити. От, дивіться. І там не дві волосини. І там не дві волосини, таке в мене було по 120. Дуже гарні саджанці в цьому році. Зараз ще одну річку покажу. Невеликий трапезунт. Ось невеликий трапезунт в прикопах. Теж дуже небагато.
І там не три волосини. Так що людина могла за ці гроші купити в блогерів, не обов'язково в мене, в блогерів чи в великому хазяйстві, могла взяти собі дуже гарні саджанці. Так, тепер саме головне. Хто купляв італійську ліщину? Так, ще скажу, вони зникли. Вони зникли, щось там, реклами нема, в гуглі я їх не знайшов, і кажуть, що телефон не працює. Хто купляв італійську ліщину, будь ласка, в коментарях, якщо є бажання, напишіть, що ви отримали, якої якості, і скільки це вам коштувало. І напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, лохотрон це, чи правда, два вражаю, 18 кілограм з куста, це можливо, тому що Ілля Семерсінов мені розповідав, що 30-річний куст сорта трапезунту його мами давав біля 30 кілограм з куста. Ну, але це можливо тільки на дуже-дуже-дуже дорослих, великих кущах. А там 18 кілограм кожен рік і два рази на рік. От така ситуація. І так, в коментах, будь ласка, пишіть своє видіння цього питання. Всім спасибо огромное, хто смотрел это видео. Всім огромний привіт із Харкова. І всім пока.